Друга. ЕПОНІНА Розділ перший ЖАЙ Воронкове поле. Маріус був присутній при несподіваному кінці засідки, наслід якої він навів жавера. Але як тільки жавери зі своїми полоненими, розміщеними в трьох фіакрах, покинув хатину горбо, Маріус із собі вийшов з будинку. Не було ще й дев'ятої вечора, Маріус пішов до Курфейрака. Курфейрак не був уже безтурботним мешканцем латинського кварталу, студентського містечка. Він з політичних причин переїхав на вулицю Верері, один з кварталів, де тоді любили оселятись майбутні повстанці. Я прийшов до тебе переночувати, сказав йому Маріус. Курфирак узяв з свого ліжка один з двох матраців, що лежали на ньому, поклав його на підлогу і сказав Лягай. Наступного дня, о сьомій годині ранку, Маріус повернувся в хатину горбо, заплатив скільки належало за квартиру мамбугон, наказав навантажити на ручний візок свої книжки, своє ліжко, стіл, комод та два стільці і поїхав, не залишивши навіть нової своєї адреси. Жавер, що незабаром прийшов розпитати його про вчорашні події, застав тільки мамбугон, яка відповіла йому, що Маріус переїхав. Мамбугон була певна, що Маріус був трохи співучасником заарештованих бандитів. І хто б міг подумати? дивувалася вона, відвідуючи всіх околишніх консьєржок. Молодий чоловік, що скидався на скромну дівчину, Маріус мав дві причини для такого спішного переїзду. По перше, в нього викликав жах будинок, де він зблизька в усій її гидоті бачив наймерзеннішу і найжорстокішу соціальну хворобу, страшнішу, може, за лихого багача, лихого бідняка. По друге, йому не хотілося фігурувати в імовірному судовому процесі і бути змушеним свідчити проти тенардіє. Жавер гадав, що молодий чоловік, ім'я якого він забув, перелякався й утік або не повертався навіть додому, коли там відбувалася уся та історія. Він зробив, правда, кілька спроб знайти Маріуса, але даремно. Минув місяць, потім другий. Маріус жив ще у Курфейрака. Від одного з адвокатів стажерів, постійного відвідувача фойє суду, він довідався, що Тенардіє відбуває одиночне ув'язнення, Щопонеділка Маріус передавав через нього в контору тюрми п'ять франків для Тенардіє. Грошей у нього тоді не було, і Маріус позичав п'ять франків у Курфейрака то були перші позичені ним гроші. Ці регулярно видавані п'ять франків становили подвійну загадку. І для курфейрака, який давав їх, і для танардіє, який їх одержував. Для кого вони? думав курфейрак. Звідки це? запитував себе Танардіє. Маріус, проте, був у розпачі. Все для нього знову впало безодню. Він не бачив нічого попереду. Життя його знову занурилось у морок, де він блукав навпомацьки. На момент він побачив було у цій темряві молоду дівчину, яку кохав, старого, що здавався йому її батьком, цих незнайомих, які становили для нього єдиний інтерес і єдину надію в житті. І в той момент, коли Маріус нібито знайшов їх, подув вітру розвіяв ці тіні від цього жахливого удару не спалахнула жодна іскорка упевненості або істини. Жодної правдоподібної здогадки він тепер не знав навіть її імені. Безперечно, вона не Урсула, а жайворонок це прізвисько. І що думати про старого, чи справді він ховається від поліції? Маріус згадав старого робітника з білим волоссям, зустрінутого ним колись біля дому інвалідів. Тепер, здавалося, ймовірним. Що той робітник і пан Леблан одна й та ж особа? Він, значить, переодягався? В цій людині було щось героїчне і щось двозначне. Чому не кликав він на допомогу? Чому втік? Був він чи не був батьком молодої дівчини? Чи був він справді тим, кого нібито впізнав у ньому тенардіє? Тенардіє ж міг і помилитись. Все якісь нерозв'язні задачі. Все це правда аж ніяк не позбавляло ангельської чарівності молоду дівчину Люксембурзького саду, несказанне нещастя. В серці у Маріуса горіла пристрасть, а очі застилала пітьма, його штовхало, його тягло, а він не міг поворухнутися. Зникло все, крім кохання. Але й кохання загубило свої інстинкти та натхнення. Звичайно, це полум'я, яке спалює нас, дає нам трохи й світла, посіваючи почасти темряву навколо. Маріус не чув уже тихих порад кохання. Він ніколи не казав собі, чи не піти туди, чи не спробувати зробити це. Та, кого він не міг більше називати Урсулою, очевидно, була десь. Але ніщо не вказувало, в якому напрямі має шукати її Маріус. Все його життя тепер резюмувалось у словах абсолютна непевність у густому тумані він увесь час мріяв знову побачити її і не мав уже надії на це. Крім всього, знову повернулись нестатки, він почував холодний подих їх зовсім близько за своєю спиною. Захоплений усіма цими тривогами, він давно вже перестав працювати, а нема нічого небезпечнішого за перервану працю, Втрачаєш звичку до неї, звичку, що її легко позбутися і важко набути знову. Певна кількість мрій впливає добре, як наркоз у невеличкій дозі. Це заспокоює гарячку, пригніченого роботою мозку. Зароджує в ньому ніжні свіжі випари, які пом'якшують занадто різкі контури чистої мислі, заповнюють подекуди прогалини та перемішки, зв'язують докупи розрізнені думки і вигладжують кути ідей. Але надлишок мрій заливає й топить. Горе працівникові думки, який цілком занурюється в мрії, він гадає, що йому легко буде виринути знову. І каже собі, що, зрештою, думка і мрія одне й теж помиляється думка це праця розуму, мрія насолода. Замінити думку мрією значить переплутати отруту з їжею. Маріус, як ми знаємо, з цього й почав прийшло кохання і остаточно кинуло його в безпредметні й бездонні химери. Людина – Бувши в такому стані, виходить з дому тільки помріяти це зроджувало лінь і приводило до болота неробства, і, в міру того, як роботи меншало, потреби збільшувались. Такий закон людина, що мріє, природно буває податлива і занадто щедра розслаблений розум не може міцно тримати життя в такому побуті, погане перемішане з добрим. Бо коли розслаблення згубне, то великодушність здорове і прекрасне почуття. Але людина бідна, великодушна і благородна пропаде, якщо вона не працює, ресурси вичерпуються, потреби виникають. Цим фатальним схилом скочуються вниз і найчесніші та найтвердіші вдачі, і найслабші та найпорочніші, а в кінці його одне з провал. Або самогубство, або злочин. Виходячи завжди з дому, щоб помріяти, людина, нарешті, виходить, щоб кинутись у воду. Надмірні мрії утворюють акусів і лебра. Маріус спускався цим схилом повільно, втупивши очі в ту, кого не бачив більше. Написане, щойно нами здається дивним, але це правда в мороку серця. Засвічується спогад про відсутнього. Що далі від нас відсутній, то ясніше горить пам'ять про нього. Засмучена, приведена до розпачу душа, бачить на горизонті це світло, зірку серед душевної ночі. Маріус думав тільки про неї і ні про що інше він невиразно розумів, що старий його костюм стає неможливим, а новий стає старим що сорочки його зношуються, що капелюхи його зношуються, що черевики зношуються, що життя його зношується. І казав собі мені б тільки побачити її ще раз перед смертю. Втішала його єдина думка, що вона кохала його, що про це казав йому її погляд, що вона не знала його імені, не знала його душу. І що хоч де вона тепер, але кохає його і в цьому таємничому місці? Хто знає, може, й вона думає про нього, як він про неї? Іноді, нез'ясованими годинами, що бувають у кожного, хто кохає, коли маєш причини тільки сумнівати, а серце чогось радіє, Маріо сказав собі це вона думає про мене. А тоді додавав, може, і мої думки доходять до неї. Така ілюзія, з приводу якої він через хвилину сам недовірливо хитав головою, кидала все ж таки йому в душу світло, що скидають іноді на світло надії. Час від часу, особливо вечірньої пори, коли мрійники сумують найбільше, Маріус записував у тільки для нього й призначений зошит найчистіші. Найбезособовіші, найідеальніші мрії, якими кохання виповнювало його мозок. Він називав це Писати до неї. Не треба думати, ніби розум його помутився. Навпаки, він втратив здатність працювати і твердим кроком іти до поставленої собі мети, але міркував як ніколи розважливо і прозорливо. Маріус у вірному, хоч і своєрідному світлі, Бачив те, що відбувалося перед його очима, навіть зовсім сторонні для нього людей та факти, із щирою безсторонністю та благородним смутком всьому складав правильну ціну, судження його, майже позбавлені надії, ширяли високо, в такому стані ніщо не проходило непоміченим для його розуму, ніщо не обманювало його, і Маріус щохвилини зазирав у глибини життя. Людства та долі, щасливі навіть у муках своїх ті, кому Бог дав душу гідну любові й нещастя, хто не бачив світу і серця людського при цьому подвійному світлі, той не бачив нічого істинного і нічого не знає. Душа, що любить і страждає, пробуває в найвеличнішому стані. А дні йшли за днями, і нового нічого не траплялось. Маріусові здавалося тільки, ніби темна відстань, яку він має пройти, що секунди скорочується йому здавалось, ніби він ясно бачить уже береги безодні. Але невже ж я не побачу її перед тим, повторював він. Коли піднятись вулицею Сен-Жак, залишити осторонь заставу і пройти лівою стороною колишнього внутрішнього бульвару, то променеш спершу вулицю Санте, потім Гласієр, і, трохи не дійшовши до маленької річки Гоблен, вийдеш на поле, яке в усьому довгому й монотонному кільці паризьких бульварів є єдиним місцем, де, може, схотів би присісти Рюїздаль. Там є якась особлива, яку важко пояснити принадність. Над зеленим лужком протягнені мотузки, на яких сохне під вітром різне дрантя, стара ферма городників, збудована ще за Луї 13-го, своїм великим дахом, оригінально прорізаними вікнами мансард, зруйновані палісадники, трохи води серед тополь, жінки, сміх, голоси, на горизонті пантеон, дерево в притулку глухонімих, вальдеграс, чорний. Присадкуватий, химерний, дивний, розкішний, а в глибині суворий чотирикутник Башти Нотердам. Ця місцевість варта того, щоб на неї подивитись, і тому ніхто туди не приходить хіба що раз на чверть години проїде візок. Під час однієї з своїх самотніх прогулянок Маріус забрів сюди, до річки. Того дня бульваром випадково проходив якийсь перехожий. Вражений майже дивною красою цього кутка, Маріус спитав у нього, як зветься ця місцевість? Жайворонкове поле, відповів перехожий і додав Тут Ульбрах убив пастушку з Іврі. Але після слова Жайворонкове Маріус не чув уже нічого. Іноді одне слово може заморозити замріяний мозок. Всі думки враз скупчуються навколо однієї ідеї, і мозок не здатний більше сприймати нічого. Жайворонок. Цим словом, Маріус у своїй меланхолії замінив ім'я Урсули. А, ага, сказав він собі в якомусь запамороченні, властивому такому станові розуму це ж її поле, я буду там, де вона живе. Міркування було абсурдне, але не переможне, і Маріус почав щодня приходити на Жайворонкове поле. Розділ другий як у тюрмах зароджуються злочини. Тріумф Жавера в хатині Горбо здавався тоді цілковитим, але насправді ним не був. По перше, і це клопотало його найбільше. Жавер не взяв у полон самого полоненого людина, яка збиралась убити і яка втекла підозріліша за убивць. Дуже можливо, що цей суб'єкт така цінна здобич для бандитів, був би не менш цікавою знахідкою і для влади. По друге, Монпарнас вислизнув з рук жавера доводилось ждати нової нагоди загарбати цього бісового Чапуруна – Монпарнас же, зустрівши Епоніну, яка чатувала під деревами бульвару, забрав її з собою, воліючи краще бути пастушком Немореном з дочкою, ніж страченим бандитом Щіндерганом з батьком. Він виграв від цього, бо був вільний. Щодо Епоніни, то Жавер злапав її потім. Утіха. Посередня, Епоніна прилучилась до Азельми в матлонет, і нарешті. Поки їх перевозили з хатини Горбо до тюрми, зник один з найголовніших заарештованих клаксу. Як це сталося, було невідомо, і поліційні агенти не розуміли нічого. Може, він обернувся на пару, вислизнув з наручнів, вихопився крізь шпарку фіакрі, ніхто не міг цього пояснити. Але коли під'їхали до тюрми, то клаксу вже не було, це скидалося. Або на чаклунство, або на штуки поліції. Чи не розтанув він у тумані, як тане сніг у воді? Чи не була причетна до цього поліція? Може, той клаксу був агентом водночас і порядку, і безладдя? Може, він і порушував, і охороняв закон? Чи не спирався цей сфінк з передніми лапами на злочин, а задніми на владу? Жавер не припускав таких сполучень. І не пішов би особисто на такі компроміси, але в його загоні були й інші інспектори, які, хоч і підлеглі йому, могли бути краще за нього обізнані з секретами префектури, а клаксу був такий негідник, що міг бути й дуже добрим агентом поліції. Підтримувати секретні стосунки з представниками ночі надзвичайно вигідно для розбійників і дуже зручно для поліції. Бувають такі негідники. Та, хоч що там, а клаксу не знайшовся. Жавера це більше дратувало, ніж дивувало. Маріусом же, цим роззявою, адвокатом, який ймовірно налякався і ім'я якого жавер забув, поліцейський інспектор цікавився мало адже адвоката завжди можна знайти. Тільки чи був він адвокатом. Почали провадити слідство. Слідчий визнав за корисне одного з членів банди патрон Мінет не тримати в окремій камері, сподіваючись, що на людях він швидше пробалакається. Вибір упав на Брюжона, кошлатого волоцюгу з вулиці Малого Банкіра. Його залишили на дворі Карла Великого, і доглядачі пильно стежили за ним. Ім'я Брюжона одна з пам'яток тюрми Лафорс. В гидкому дворі нової будівлі, що його адміністрація називала двором Сен-Бернар, а злодії лев'ячим ровом, на вкритому лишайниками мурі, який ліворуч сягав аж до висоти дахів, біля старої поіржавілої брами, що вела до колишньої каплички палацу герцогів де Форс, оберненої на спальню розбійників, ще років 12 тому можна було бачити грубо вирізблений гвістком рисунок фортеці, а під ним напис. Брюжон 1811 Брюжон 1811-го року був батько Брюжона 1832 року. Цей останній, якого ми тільки мехцем бачили в пасці Горбо, був дуже хитрий і спритний молодий хлопець, але приголомшений і нещасний на вигляд. Через це слідчий і примістив його в дворі Карла Великого, гадаючи, що він там буде корисніший, ніж в окремій камері. Потрапивши до рук правосуддя, злодії не припиняють своєї діяльності, така дрібниця не бентежить їх. Сидіти у в'язненому за якийсь злочин зовсім не перешкоджає готуватись до другого злочину це художники, картина яких висить у салоні, а вони працюють над новим твором. Тюрма, здавалось, забила памороки Брюжонові. Іноді він годинами простоював на дворі Карла Великого біля вікна шинкаря, з ідіотським виразом розглядаючи прейскурант, що починався часник 62 сантими, а кінчався сигара 5 сантимів. Або ж він дрижав та клацав зубами, казав, ніби його трусить пропасниця, і питав, чи скоро звільниться одне з 28 ліжок для слабих на пропасницю. І раптом. У другій половині лютого 1832 року довідались, що Брюжон, цей сонливець, дав місцевим комісіонерам не під своїм, правда, ім'ям, а під ім'ям трьох товаришів, три доручення, які коштували йому разом 50 су. Колосальна витрата, що зацікавила старшого доглядача. Зібрали довідки. І, перевіривши таксу комісійних доручень, вивішено в тюремній приймальні, з'ясували, що ці 50 су складаються з трьох сум за доручення до Пантеона 10 су, у Вальдеграс 15 су, і до Гранельської застави 25 су. Останнє доручення, згідно з таксою, було найдорожчим. А в Пантеоні Вальдеграс і біля Гранельської застави жили якраз троє дуже небезпечних бродяг. Крюїденьєр, так званий Бізаро, Глор'є, звільнений каторжник, і Барре карос. Цей інцидент привернув до них увагу поліції, думали, що вони належали до банди патрон-мінет, двоє ватажків якої були заарештовані. Гадали, що в записках Брюжона переданих не на хатні адреси, а людям, що чекали на вулиці, містилися поради відносно якогось нового злочину були ще й інші вказівки. Трьох бродяг схопили і вважали, що звели на нівець усі плани Брюжона. Приблизно через тиждень після того, як було вжито цих заходів, вартовий, що ходив круг нижніх спалень нової будівлі, збираючись кидати в скриньку свій каштан, на доказ того, що вартові сумлінно виконують свої обов'язки, вони мусили щогодини кидати по каштану в усі скриньки, прибиті до дверей спалень. Отож вартовий крізь віконце спальні побачив, як брюжон при світлі каганця пише щось, сидячи на своєму ліжку. Вартовий увійшов. Брюжона посадили на місяць у карцер, але написаного ним ніде не знайшли. Поліція так ні про що й не дізналась було встановлено тільки, що на другий день з двору Карла Великого до лев'ячого рову поверх п'ятиповерхового будинку, який розділяє ці двори. Був виряджений поштар, в'язні називали поштарем артистично зроблену кульку з хліба, яку посилають в Ірландію, тобто поверх даху тюрми з одного двору в інший. Вираз цей означає над Англією, з країни в країну той, хто підіймає таку кульку, розкриває її і знаходить усередині записку, адресовану комусь з в'язнів. Якщо знаходить її в'язань, він передає записку за призначенням. Якщо ж це сторож або один із підкуплених арештантів, яких у тюрмах називають баранами, а на каторзі лисицями, тоді записка передається в контору, звідки потрапляє до поліції. На цей раз поштаря приставили на вказану адресу, хоча той, кому його призначалось, сидів у той час в окремій камері. Цей адресат був бабе. Один з чотирьох ватажків патрон мінет. У поштарі лежав згорнутий папірець з написаними на ньому двома лише рядками Бабе їй діло на вулиці пльоме, сад за ґратами. Це було те, що Брюжон писав тоді вночі. Незважаючи на пильний нагляд в обох тюрмах, бабе знайшов спосіб переслати цю записку в Злафорс до Сальпетрієр, де сиділа одна його любася. Ця дівчина й собі передала це послання своїй знайомій маньйон на ім'я, яка, не бувши ще заарештована, була проте під доглядом поліції. Ця маньйон, що ім'я її читачеві вже відомо, мала стенардіє стосунки, про які буде сказано далі, і, відвідуючи Апоніну, служила мостом між Сальпетрієр і Мадлонет. Саме в цей час слідчий, який вів справу Тенардіє, звільнив за браком доказів проти них Епоніну й Азельму. Коли Епоніна виходила з тюрми, маньйон, що чатувала біля брами мадлонет, передала їй лист Брюжона до Бабе, доручивши їй розвідати справу. Епоніна пішла на вулицю плюме, знайшла сад за ґратами, оглянула будинок, стежила, вартувала. І через кілька днів віднесла маньйон, що мешкала на вулиці Клошперс, сухар, який та передала коханці бабе в Сальпатрієрі. Сухар загадковою мовою тюрем означає робити нема чого. І менше, ніж за тиждень, коли бабе з Брюжоном, ідучи один до слідчого, а другий від нього, зустрілись, на дворі форс, і Брюжон спитав Ну, як, вулиця П?» То бабе відповів Сухар. Так не вдався злочин, задуманий брюжоном у Лафорс. А втім, як побачимо, наслідки цього невдалого плану не мали нічого спільного з програмою брюжона. Часто гадаючи, ніби зв'язують одну якусь нитку, в дійсності зв'язують зовсім іншу. Розділ третій Видіння батька Мабефа. Маріус не бував тепер ні в кого і тільки іноді зустрічався на вулиці з батьком Мабефом. Поки Маріус повільно спускався з сходами, що ведуть у місця, де немає світла, і де над головою чують кроки щасливців. Пан Мабеф і собі йшов униз. Флора Котреца не продавалася зовсім. Експеримент з індиго в погано розташованому австралійському садку не вдався. Пан Мабев міг розводити там лише кілька рідкісних рослин, що люблять тінь і вологу. Він, проте, не втрачав бадьорості йому виділили ділянку, де було багато сонця. Ботанічному саду і дозволили провадити там дослідження своїм коштом, для цього він заставив у ломбарді кліше своєї флори, сніданки свої він обмежував тепер двома яйцями, одне з яких віддавав служниці, що вже 15 місяців не одержувала від нього платні, і часто сніданок той бував єдиною його трапезою. Він не сміявся більше своїм дитячим сміхом. Став похмурим і не приймав гостей. Маріус добре зробив, що не ходив до нього. Іноді, по дорозі до ботанічного саду, старий зустрічався з молодим чоловіком на госпітальному бульварі. Вони не розмовляли, а тільки сумно кивали головами боляче бачити, як злитні роз'єднують людей були друзі, а стали просто перехожі. Власник книгарні Руоль умер. Пан Мапев знав тепер лише свої книги, свій сад і своє індиго. У такі форми втілились для нього щастя, втіха і надія. Цього було досить для того, щоб він жив. Коли я зрощу мої сині голівки, думав він, я розбагатію, викуплю з ломбарда свої кліше з допомогою шарлатанства. Об'яв у газетах та реклами знову зроблю мотною мою флору і куплю, я знаю вже де, екземпляр мистецтва навігації П'єра Медіна з дерев'яних кліше видання 1559 року. Тим часом він цілий день порався коло грядки з індиго, а ввечері повертався додому, щоб полити свій сад та почитати свої книжки. В ту пору панові Мабефу було вже майже вісімдесят років. Одного вечора йому приводілось щось дивне повернувся він, коли було ще зовсім світло. Матінка Плутарх, почуваючи себе недужою, вже лягла. Пан Мабеф пообідав кісткою, на якій залишалось ще трохи м'яса, та окрайцем хліба, знайденим ним на кухні, і сів на перекинутий кам'яний стовпчик, що в садку його правив за лаву. Коло цієї лави стояла, як то буває в старих плодових садах, велика, дуже ветха двоярусна скриня з брусів та дощок нижня половина для кролів, а верхня, щоб зберігати фрукти. Зараз кроликів не було, зате від зимового запасу залишалось кілька яблук. Пан Мабев заходився перегортати і читати з допомогою окулярів дві книжки, які його цікавили. І навіть захоплювали, що було важливіше в його віці. Через природну свою полохливість він до певної міри мав нахил до суєвірства. Перша з цих книг була славетний трактат голови суду Даланкра про мінливість демонів, а друга екземпляр інкварто твору мютора Деларобод'єра, про воверських дияволів і б'єврських гоблинів. Остання книга. Особливо цікавила пана Мабефа тому, що садок його лежав у місцевості, де колись водилися гоблини. Через вечірній присмерк небо починало біліти, а земля чорніти. Читаючи, пан Мабеф поглядав поверх книги на свої рослини і, між іншим, на розкішний рододендрон, одну з його втіх. Чотири дні вже стояла спека, дув вітер і не було ані краплинки дощу. Стеблини хилилися долі, бутони висіли вниз, листя падало. Все це треба було полити, особливо сумний вигляд мав рододентрон. Пан Мабеф належав до тих, хто бачить душу і в квітах. Старий цілий день працював біля своєї грядки індиго і був дуже втомлений. Він, проте встав, поклав книгу на лаву і, зігнувшись, непевною ходою пішов до колодязя. Але не міг навіть зняти з гачка ланцюг. Тоді він обернувся і тоскно глянув на небо, де починали вже висипати зорі. Вечір відзначався тією ясністю, яка приглушує людське горе якоюсь похмурою вічною радістю. Ніч обіцяла бути такою ж сухою, як і день. Скрізь зорі, подумав старий, ні найменшої хмари, ні краплинки води. І голова його знову впала йому на груди. Потім він ще раз підвів її, зиркнув на небо й пробурмотів Хоча б краплинку роси, зглянься. Пан Мабев знову марно спробував відчепити ланцюг. В цей момент почув чийсь голос, який казав Батько Мабев, хочете я поллю вам сад? В той же час почувся шум, який знімає звір, пробираючись крізь живоплід. З кущів вийшла висока, худорлява дівчина, стала перед паном Мабефом і сміливо глянула на нього. Вона більше скидалася на привид, що виріс з присмерку, ніж на людську істоту. Перше ніж пан Мабеф, який дуже легко злякався, спромігся вимовити хоча б один склад, ця істота. Рухами, що в темряві здавались надзвичайно різкими, відчепила ланцюг, спустила і витягла назад цебро, наповнила водою поливальницю, і старий бачив, як цей привид з босими ногами й у подертій спідниці забігав між грядками, оживляючи все навколо себе. Шародіння листя, зачеплюваного поливальницею, кинуло пана Мабефа в захват. Йому здавалось, що рододендрон тепер щасливий. Спорожнивши перше цебро, дівчина витягла з колодязя друге, потім третє. Вона полила весь садок, чорний силует її, коли вона ходила по доріжках, вимахуючи своїми довгими худими руками над драною косинкою, нагадував кажана. Коли вона скінчила, пан Мабев з сльозами на очах підійшов до неї і поклав їй на лоб руку. Бог благословить вас, сказав він. Ви ангел, бо дбаєте про квіти? Ні, мовила дівчина, я диявол, але мені це байдуже. Старий скрикнув, не чекаючи і не чуючи відповіді. Яка досада, що я такий нещасний та такий бідний, і не можу нічого зробити для вас? Де що можете, заперечила дівчина. А що? Сказати мені, де живе пан Маріус. Старий не зрозумів, який пан Маріус? Він підвів свої тьмяні очі і, здавалося, шукав у своїй пам'яті. Молодий чоловік, який раніше приходив сюди. Тим часом пан Мабев пригадав а. скрикнув він. Я знаю, що ви хочете сказати. Заждіть, пан Маріус, барон Маріус Понмерсі. Мерсі. Ото він живе вірніше. Не живе вже. Ні, не знаю. Говорячи, він нахилився, щоб випрямити галузку рододендрона, а потім сказав Е, тепер згадую, він дуже часто проходить бульваром, ідучи в напрямі до Гласієр, вулиця Крульбарб, Жайвроневе поле. Ідіть туди там неважко зустріти його. Коли пан Мабеф випростався. Біля нього вже не було нікого, дівчина зникла, він таки трохи злякався. Якби мій сад не був политий, я подумав би, що то привид, сказав він собі. Через годину, вже в ліжку, він знову згадав про це. І засинаючи, в той невразний момент, коли думка, неначе та казкова птиця, яка обертається на рибу, щоб переплести море, переходячи в сон. Прибирає поволі форми мрії, пан Мабев бурмотів. Справді, це дуже подібне до того, що Ларю Бод'єр розповідав про гобленів. Може, вона дійсно гоблен? Розділ четвертий. ВИДІННЯ Маріуса. Невдовзі після цього візиту духа до батька Мабефа одного ранку, в понеділок. Тобто того дня, коли Маріус позичав по 5 франків у курфейрака. Маріус поклав у кишеню цю монету в стосу І, перше ніж однести її до контори тюрми, пішов прогулятись трохи. Сподіваючись, що після прогулянки йому буде легше працювати. А втім, так бувало, воно завжди. Вставши ранком, він зараз вже клав перед собою книгу та аркуш паперу, щоб узятися до якогось перекладу. На той час йому було доручено перекласти з німецької славнозвісну суперечку між юристами Гансом і Савін'ї. Маріус брав Ганса, брав Савін'ї, прочитував чотири рядки. Намагався написати хоча б один і не міг, бо завжди бачив ясну зірку між папером і собою. Тоді він уставав стільця, говорячи: Піду пройдуся, це поверне мені хороший настрій і йшов на жай воронкове поле. Там він більше, ніж будь-де, бачив ту зірку, і менше, ніж будь-де Ганса та Савіньї. Він повертався. Знову старався працювати, але нічого з того не виходило. Розірвані в нього москові нитки не зв'язувались. Тоді він казав собі: Завтра я не виходитиму з дому, це перешкоджає мені працювати. І виходив щодня. Він жив більше на Жайворонковому полі, ніж у Курфейрака. Його справжня адреса була бульвар Санте. Біля сьомого дерева, проминувши вулицю Крульбарб. Того ранку він розлучився з тим деревом і сів на набережні річки Гоблен. Веселе сонце просмикувалось крізь свіже блискуче листя. Маріус думав про неї. Потім думкиці, ставши докором, звернулись до нього самого він сумом думав про свою лінь, цей параліч душі. І про темряву, яка щохвилини густішала перед його очима настільки, що він уже не бачив сонця. І все ж таки, ці неясні думки, які не були навіть монологом, бо всяка активність так завмерла в ньому, що він не мав навіть силу вдаватися у відчай, ця меланхолійна замріяність не перешкоджала йому сприймати й зовнішнє враження. Він чув, як за до нього під ним. По обох берегах гоблен полоскали білизну пралі, а в берестах над його головою співали та цвірінькали птахи з одного боку шум вільності, щасливої безтурботності, дозвілля, що має крила, з другого шум праці. Ці два радісні шуми змушували маріуса глибоко поринати в мрії і майже міркувати. І раптом Посеред свого екстазу та пригніченості Маріус почув знайомий голос, який сказав А, ось де він. Маріус підвів очі і побачив ту нещасну дівчину, що приходила колись до нього, старшу дочку Денардьє Епоніну. Тепер він знав, як її звуть. І дивна річ вона мала ще вбогіший вигляд і стала красивіша. Хоч обидві ці зміни і здавалися тоді неможливими, вона підійшла ближче до світла і до крайніх злиднів. Дівчина була боса та в дранті, як і в той день, коли вона так рішуче ввійшла в кімнату до нього. Тільки дрантя це стало на два місяці старішим, дірки були більші, а лахміття брудніше. То був той же хрипкий голос, той самий поморщений від загару лоб. Той самий невимушений розсіяний, блукаючий погляд, на обличчі її ще виразніше позначився якийсь переляк, і викликало воно ще більше жалю, сліди, що їх залишають тюрма і злидні. У волосі її були соломинки та сіно, але не так, як у Офелії, що заразилась безумством від Гамлета, а тому, що вона ночувала десь на горищі над стайнею. І все ж таки. Дівчина була прекрасна. Як освітлюєш ти все, о юність? Вона зупинилася перед Маріусом, і її пліда обличчя сяяло радістю і немов усміхалося. Кілька перших моментів дівчина неначе не могла говорити. Таки зустріла вас, промовила вона нарешті. Батько Мабеф не помилився. ви справді на цьому бульварі. А як я вас розшукувала, коли б ви знали. А знаєте, я сиділа в тюрмі два тижні. Вони мене пустили, бо не мали жодних доказів проти мене. Та я ще й неповнолітня. Не вистачає двох місяців. «Ой, як же я вас шукала. Ось уже півтора місяці. Ви, значить, не живете там більше? Ні, сказав Маріус. Я розумію, це через ту історію. Неприємні всі такі штуки. Ви переїхали. Е, а чого це на вас такий старий капелюх? Молодий чоловік, як ви, повинен гарно вдягатися. А знаєте, пане Маріусе, батько Мабев називає вас бароном Маріусом і ще щось далі. Правда ж, ви не барон. Барони, вони такі старі, ходять до Люксембурзького саду сидіти під сонцем проти палацу і читають щоденну газету за су. Якось я носила листа до такого барона. Він мав понад сто років. А скажіть но, ну, де живете ви тепер? Маріус не відповів. А, продовжувала дівчина. У вас тірка на сорочці. Я повинна зашити її вам. Але ви нібито невдоволені, що бачите мене. додала вона сумним тоном. Маріус мовчав. Помовчала з хвилиною дівчина, а потім скрикнула. Я могла б повернути вам вдоволений вигляд, якби побажала. Ага. Здивувався Маріус. Що хочете ви сказати цим? О, ви не кажете мені ти. зауважила Епоніна. Ну, гаразд, що хочеш ти сказати? Дівчина закусила губу. В неї, здавалося, відбувалася якась внутрішня боротьба, і вона вагалась. Нарешті вона наважилась. Тим гірше, ну, все одно. Ви сумні. А я хочу, щоб ви були задоволені. Тільки обіцяйте мені засміятися. Я хочу бачити, як ви смієтесь, і почути, як ви скажете це добре. «Підолашний пан Маріус. А ви ж пам'ятаєте, обіцяли дати мені все, чого я забажаю. Пам'ятаю, тільки кажи. Вона подивилась Маріусові просто в очі і сказала У мене є адреса. Маріус зблід. Вся кров прилила йому до серця. Яка адреса? Та, що ви її просили в мене? І, немов силуючи себе, дівчина додала Адреса, ви ж знаєте? Так, пробелькотів Маріус. Панночки. Вимовивши це слово, вона глибоко зітхнула. Маріус зірвався з місця і несамовито схопив її за руку. О, ну то веди ж мене, скажи мені, проси все, що хочеш. Де це? «Хотім разом, відповіла дівчина. Я не знаю добре ні вулиці, ні номера. Це зовсім в іншій частині міста, але я знаю будинок і проведу вас. Вона висмикнула свою руку, що зворушив би всякого, хто чув його, але не Маріуса, сп'янілого від радості, зауважила Он, як ви вдоволені. Раптом чоло Маріуса похмарніло. Він знову схопив дівчину за руку. Заприсягнись мені зробити одну річ. Заприсягтися, повторила вона. Що це значить? А, ви хочете, щоб я дала присягу? І дівчина засміялась. Це про твого батька. Обіцяй мені, Епоніно, що не скажеш йому цю адресу. Вона глянула на нього дуже здивована. Епоніна. Звідки знаєте ви, що мене звуть Епоніна? Обіцяй мені те, про що я прошу. Але дівчина, здавалось, не чула як це мило! Ви назвали мене Епоніною. Маріус узяв її за обидві руки. Та відповідай же Бога ради, слухай уважно, що я тебе прошу, заприсягайся не казати про цю адресу твоєму батькові. Моєму батькові. А так, моєму батькові, будьте спокійні, він сидить в одиночній. Та й хіба мене обходить мій батько? Але ти не обіцяєш. скрикнув Маріус. Пустіть мене, засміялася вона. Ач, як ви мене трусите. Гаразд, гаразд, обіцяю, присягаюсь. Яке мені діло? Я не говоритиму моєму батькові про ту адресу. Ну, так, вам цього треба. І нікому не скажеш. Напосідав Маріус. Нікому. А тепер проведи мене туди. Зараз? Зараз. Ходім? О, який фарратий!» Зробивши кілька кроків, дівчина зупинилась. Ви майже поруч зі мною, пане Маріусе, пустіть мене вперед, а самі йдіть слідом, тільки не показуйте цього. Не треба, щоб такого пристойного молодого чоловіка бачили в товаристві такої жінки. Жодна мова не спроможна віддати те, що було в слові жінка, вимовленому цією дитиною. Через кілька кроків вона спинилася знову. Маріус наздогнав її. Дівчина сказала, не обертаючись До речі, пам'ятаєте, ви обіцяли мені дещо. Маріус порився в кишені. У нього було всього п'ять франків, призначених для Тенардії. Він сунув їх в руку епоніні. Дівчина розтулила пальці, так що монета покотилася на землю. І, похмуро дивлячись на Маріуса, сказала: Мені не потрібні ваші гроші.